Військово-промисловий комплекс України вже працює над посиленням захисту портів. Про це в ефірі телемарафону повідомив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. І додав, що робота йде також над пришвидшенням поставок засобів протиповітряної оборони від партнерів і над виробленням українського озброєння. Маємо розуміння, що, на превеликий жаль, не вистачає засобів ураження протиповітряної оборони саме по деяких видах того озброєння, яке користується Російська Федерація. Ми і самостійно розробляємо зараз, і вже є розуміння в системах захисту. От наше військово-промислове комплекс виробляє вже такі захисти. От і найближчим часом, я думаю, що це буде посилено. Але це не гарантує на 100% від тих атак, які робить зараз Російська Федерація. Ну і росіяни вгатили по Одещині також нещодавно, кілька годин тому, за даними обласної військової адміністрації, цілили по Білгород-Дністровському району. 7 ракет випустили по важливому об'єкту інфраструктури, і там є пошкодження. Школу в Золотій Балці обстріляли росіяни, повідомила про це прес-служба Херсонської обласної військової адміністрації. За їх даними, загарбники випустили щонайменше 7 снарядів по навчальному закладу. Поцілили у спортзалу, минулося без жертв. Ракетний удар був по Чернігівщині. Там пробиті стіни і вибиті шибки в будинку культури в одному із населених пунктів району. За повідомленням оперативного командування «Південь», жертв немає. Деталі обстрілу уточнюють. 80 разів росіяни били по Запорізькій області. За минулу добу обстріляли 20 населених пунктів. Вдарили по об'єкту інфраструктури Пологівського району. Там загинуло 4 працівники. Двох постраждалих шпиталізували, звітує обласна військова адміністрація. Загалом надійшло понад 30 повідомлень про побиті домівки і об'єкти інфраструктури. Травмована під час нічної атаки жителька Харківщини. За даними голови обласної військової адміністрації Олега Синьогубова, росіяни вдарили по селу Новоосинове, пошкодили один приватний будинок. Напередодні ворог обстріляв 5 прифронтових районів області. Снаряди понівечили помешкання мирних жителів у Вовчанську, Куп'янську і Козачій Лопані. Останню рашисти обстріляли з танків і вбили там чоловіка. Ще 2 людини були травмовані під час ворожих обстрілів у селі Петрівка. Там загарбники вгатили з артилерії по багатоквартирному будинку. Крім того, ще одна людина була поранена у селі Верхній Байрак. Чоловік там підірвався на невідомому вибуховому предметі у власному подвір'ї. Не витримав серіальної критики. Міністр культури та інформполітики Олександр Ткаченко подав у відставку. Про це урядовець написав у себе в телеграмі. Зазначає, що напередодні ввечері приніс заяву прем'єр-міністру Денису Шмигалю. Причина, далі цитата, «хвиля непорозуміння щодо важливості культури під час війни». Кінець цитати. За словами Ткаченка, він подав у відставку ще до того, як президент запропонував його звільнити. І також урядовець додав, що приватні бюджетні кошти на культуру в період війни не менш важливі, ніж гроші на дрони. Нагадаю, що держава під час війни виділила понад 400 мільйонів гривень на кіно. І найбільше галасу наробила стрічка Юрія Горбунова. На неї виділили 33 мільйони гривень. За час роботи на посаді очільника Мінкульту і його політику не раз критикували. Наприклад, Ткаченко був проти закриття музею Булгакова в Києві, до чого закликала Спілка письменників України, і не виключав співпрацю з так званими корисними росіянами після завершення війни. Ще у листопаді 2021 року Ткаченко заявляв про свою відставку, але з уряду тоді не пішов. Ну і як щойно стало відомо, проти Олександра Ткаченка порушено також кримінальну справу за розтрату державних коштів. Володимир Зеленський звільнив Вадима Пристайка, посла України в Британії. Цю посаду він обіймав 3 роки. Відповідний наказ розміщений на офіційному сайті президента. Крім того, Пристайка звільнили ще й з посади представника України при Міжнародній морській організації. Про причини цих рішень не повідомляють. Але напередодні Пристайко критикував слова президента Зеленського, адресовані міністру оборони Британії. Назвав їх нездоровим сарказмом. Нагадаю, глава британського міністерства оборони Бен Уоллес на полях саміту НАТО закликав Україну висловлювати більше вдячності партнерам за надану військову підтримку. І у відповідь Володимир Зеленський сказав, що Україна дуже вдячна Британії за цю підтримку, і додав, далі цитата, «можемо зранку прокидатися і дякувати міністру особисто». Кінець цитати.
Україна може отримати винищувачі F-16 до кінця цього року, заявив процеречник Білого Дому із нацбезпеки Джон Кірбі в інтерв'ю Fox News. Але у Вашингтоні переконані, що самі винищувачі не зможуть істотно змінити перебіг війни. Кірбі зауважив, що пріоритетними для українців є артилерія, амуніція, танки і засоби протиповітряної оборони. Саме тому адміністрація Джо Байдена зосереджена на передачі Києву цих типів озброєння. Українці справді потребують артилерії, амуніції, засобів протиповітряної оборони і танків. За всіма чотирма пунктами ми надали неймовірну кількість допомоги і, відверто кажучи, з безпрецедентною швидкістю. Це чотири спроможності, які їм необхідні. Щодо винищувачів, то F-16 надійдуть в Україну, скоріше за все, до кінця року. Але ми не вважаємо, що лише F-16 зможуть змінити ситуацію. Найбільше українцям потрібна артилерія. Україна вже використовує на фронті касетні боєприпаси, отримані від Сполучених Штатів Америки. Це підтвердив речник Білого Дому із національної безпеки Джон Кірбі і додав, що українці застосовують ці снаряди коректно та ефективно. Вони вже впливають на оборону росіян. Напередодні про використання касетних боєприпасів повідомили і журналісти Washington Post, посилаючись на українського посадовця. Збройні сили України застосували їх, щоб розбити російські траншеї. Касетні боєприпаси отримала і 14-та окрема механізована бригада імені князя Романа Великого. Бійці вже готуються насипати ворогам на їхні позиції. Ну, дані касетні боєприпаси мають дуже, скажімо так, вигідну рису. Вони можуть накривати дуже велику площу, де скупчується дуже багато живої сили, там чи легкої броньованої техніки. І за допомогою них можна буде зупиняти, а також допомагати нашій піхоті просуватися вперед, щоб запобігти наступу противника або допомогти нашим військам зайняти вигідні позиції. Диверсійно-розвідувальні групи ворога періодично активізовуються в Чернігівській і Сумській областях. За даними Сергія Наєва, в такий спосіб Російська Федерація шукає слабкі місця в українській обороні. Днями командувач Об'єднаних сил Збройних сил України особисто перевірив готовність наших військових до будь-яких загроз з боку північного сусіда. Ворожі ДРГ першими зустрічають бійці підрозділів Державної прикордонної служби. Але окрім прикордонників, на кожному напрямку працюють також протидиверсійні резерви українського війська. Словами командувача, військові тісно співпрацюють із місцевою владою, роблять все для посилення оборонних спроможностей нашої держави. Сергій Наєв переконаний, що нині загрози наступу на Україну з півночі немає, але якщо ймовірність такого сценарію буде підвищуватись, то Генеральний штаб Збройних сил України підсилить наші війська на цих напрямках іще більше. Ми поспілкувалися з командиром прикордонного загону, вирішили, де на яких ділянках треба ще наростити інженерне загородження, як невибухово, так і вибухово типи, додатковими відеокамерами. Постійно ведеться спостереження по той бік державного кордону. Наразі створення загрози для України немає. Річкова складова, вона дуже важлива, тому що державний кордон у цьому місці, він якраз проходить посередині річки і по той бік знаходяться інша держава, це Республіка Білорусь. Тому Державна прикордонна служба України в північній операційній зоні, вона виконує завдання з охорони як сухопутних ділянок державного кордону, так і ті, які проходять по воді.